З вами Денис Булатов. Це перший у 2017 році випуск шоу «Цікаве». Поговоримо. Нейромережа Google навчилася читати по губам, точніше, людей. І знову нейромережа Google робить неймовірне. Вчені Оксфордського університету навчили DeepMind, технологію від Google, дуже точно читати по губах. Штучний інтелект так добре натренували, що він справляється з поставленим завданням краще фахівців у цій сфері. А коефіцієнт вдалого розпізнавання машини – 48%, а у людини – лише 13%. При цьому в звіті говориться, що її що програма здійснювала незначні помилки, які не заважали загальному сприйняттю тексту, тобто повноцінно вона зрозуміла, про що говорили люди. Щоб досягнути значних результатів, вчені показали нейромережі Google близько 5000 годин відео, які містили 118 тисяч пропозицій, фраз і частин англійської мови. В основному DeepMind тренувалася на губах дикторів новинних передач з каналу BBC. До слова, в Оксфорді до цього працювали над створенням програмного забезпечення для розпізнавання мови людей по губах і називався проєкт LeapNet. Коефіцієнт правильного розпізнавання цієї програми був 94% проти людських, на в тому випадку 53%. Високий показник попереднього експерименту пояснюється більш простими мовами. Диктор читав заготовлений текст шаблонних фраз, а нейромережа Google видала понад 40%, але вона працювала з випадковими відеороликами з інтернету, в яких зазвичай дуже складно зрозуміти. Це успіх. А на цьому все. Підписуйтеся на наш канал, діліться випусками з друзями, коментуйте і удачі вам в новому році!